Міністерство внутрішніх справ оприлюднило відео нещодавніх ротних тактичних навчань азовців. Кадри відомство опублікувало в телеграм-каналі. Головна мета навчань – відпрацювати практичні питання, планування та організацію бою як в наступі, так і в обороні. Серед бійців також можна побачити командира полку «Азов» Дениса Прокопенка з позивним «Редіс». Нагадаю, що разом із іншими командирами він лише місяць тому повернувся в Україну. Уничтожена пострілом РПГ, як прийняв. Вважають українців справжніми героями і готові бути з ними до кінця. Ексклюзивні кадри снайперської підготовки іноземних добровольців показали сухопутні війська Збройних сил. За словами самих військових, вони здобувають безцінні знання, аби повернутися на фронт і надалі визволяти українську територію. Рішення приїхати сюди було досить очевидним, хоча, можливо, не для всіх. Навчати іноземців можна, тому що вони замотивовані, зі своєю метою приходять і тому, що вони натхнені дуже тим, як зараз Україна протистоїть у цій війні. Наша робота доволі проста – повністю вигнати росіян з України. Маємо подбати про те, аби кожен солдат Російської Федерації був або за межами України, або нижче рівня ґрунту. Снайперська підготовка тут достатньо всебічна. Це безцінне тренування для нас. Ми вирішили приєднатись до цих курсів, оскільки ми хотіли поглибити нашу відданість перебуванню тут, в Україні, і викластись на повну. І ми налаштовані залишатись тут до кінця. Іноземці, особливо ті, хто працювали у натівських арміях, вони мають таке розуміння, як стандарт. Стандарт підготовки, стандарт ведення війни, стандарт віддавання наказу, виконання бойової задачі і все інше. Алгоритм є певний, і він відпрацьовується. Який би підрозділ ти не прийшов, ти знаєш цей алгоритм, ти по ньому працюєш. І досвід, який вони мають в інших компаніях, ну, вони також з нами діляться. Є дуже великий експірієнт співпраці з країнами НАТО, такими як Литва, Канада, з інструкторами. Вони тривалий час допомагали готувати наших хлопців. Співпраця трошки призупинилась, але все одно інструктори продовжують нам допомагати, вже виходячи з бойового нашого досвіду повномасштабної війни. Українські солдати тут, вони найхоробріші люди, яких я знаю. Це люди, які надихають мене і дають хоробрість іти вперед і робити те, що я маю робити, бо вони справжні герої. Щодо мене, себе я не вважаю героєм. Я лише хочу докластись до спільної справи по максимуму. І саме тому я зараз в цій снайперській школі. Ми перевнесемо навички, відточені тут назад до наших підрозділів, що служать на передовій. Ми повернемось на фронт з новою зброєю, з новими гаджетами. І цей новий досвід побачить наш ворог. Оце справжня благодать.
Таємниця зникнення і раптової появи російського комбата Томова розкрита. Доки загарбники раділи не до кінця зрозумілим відео про полонених українців, у полоні виявився сам окупант. Про перше спілкування з Томовим, а ще про ймовірну втечу росіян з Урожайного, танкові бої 3-ї штурмової і спалені російські прориви під Бахмутом. А ще про масштабний збір на 10 тисяч ударних дронів камікадзе, які вже готуються робити смерть ворогам. Далі дивіться хроніку війни від Олексія Посака. Встреча. Глаз. Встреча, по-моему, через один, а глаз вот здесь. Да. Малюй. Копье. Юра, все малюй, тільки максимально коректно. Пленний комбат, ё-моё. Загадкова історія зникнення комбата-окупанта Юрія Томова стає дедалі цікавішою. Минулого тижня телеграм-канали російських пропагандистів сповнилися тривоги. Казали, що командир розвідувального батальйону і понад півтора десятка його підлеглих просто щезли на лівому березі Херсонської області, поблизу козачих лагерів. Інша частина ворожої пропаганди затято це заперечувала. Буцімто комбат Томов уже знайшовся і, як доказ, оприлюднив відео з полоненими українськими спецпризначенцями. Я командир батальйону 1822, майор Томов. Сьогодні ми взяли в плен хохлов. Вони утверждають, що взяли якийсь плацдарм під Новою Каховкою. Так от, це пи***ж. Але якщо сформулювати цензурно, то неправдою виявилося саме це відео. І в полоні опинився сам Томов та вцілілі окупанти. І тепер ЗСУ отримують усі таємні дані про розташування ворога. А ще Томов навіть дав невелике ексклюзивне інтерв'ю телеграм-каналу «Ніколаївський Ваньок». І озвучує достатньо тверезі, як на пересічного окупанта, прогнози. Ця війна буде проіграна. Необхідно повернутися. Свои воинские части, подразделения на территорию Российской Федерации и заняться наведением порядка у себя в стране, так как это дело приможет. Непогана порада. Чекаємо на новий похід московитів на Москву. А ще втечу з усіх українських територій. І з кожним тижнем контрнаступу визволених територій ставатиме більше. Ігаль Левін, військовий аналітик та офіцер армії оборони Ізраїлю, оприлюднив відео зі втечею росіян з Урожайного, що на півдні Донеччини. Ворожа пропаганда вже другий день скавчить про чималі втрати та відхіди з цього населеного пункту. В Міноборони натомість наголошують – робота з визволення Урожайного досі триває. Що стосується напрямків нашого наступу, Мелітопольський, Бердянський, там продовжуються ці дії. Да, і цього тижня тривали бої в населеному пункті Урожайне. Там є певні успіхи і, власне, там продовжується ця боротьба. Південніше та південно-східніше Старомаєрської Донецької області також там були певні успіхи у наших збройних сил, і теж вони там на певних ділянках закріплюються. Ворог любить вихвалятися періодичним ураженням західної техніки ЗСУ. А що на рахунок найбільш сучасних російських танків Т-90М «Прорив»? Військовий портал «Мілітарний» звернув увагу на свіже відео і колону з трьох спалених ущент панцерників та інших бронемашин десь біля Андріївки на Бахмутському напрямку. Ця спроба наступу у ворога точно не вдалася. І, як повідомляють у Міноборони, за тиждень на флангах Бахмуту вдалося визволити до 3 квадратних кілометрів території. Як триває зачистка ворожих бліндажів руками танкістів 3-ї штурмової бригади, бійці показують ексклюзивне відео боїв. Кажуть, окупанти намагалися відстрілюватися від танків зі стрілецької зброї. Не найкраще рішення для надто короткого російського життя. Для України немає іншого сценарію, аніж знищення всіх окупантів і перемога. І щоб максимально прискорити цей процес, платформа «United24» спільно з фондом «Повернись живим» та «Монобанком» почала масштабний збір грошей. На спільнокошті збирають 235 мільйонів гривень для закупівлі 10 тисяч ударних FPV-дронів. Операція «Єдність» триває, зазначив міністр цифрової трансформації. Адже коли ти плюс, у ворогів точно буде мінус.
Олексій Пасак, 5 канал. Повітряні сили України показали, як працювала ППО вночі над Одещиною. За їхніми словами, збивали ворожі цілі українськими ракетами С-300 та німецьким гепардом. Відео опублікував у своєму телеграм-каналі Микола Олещук, командир повітряних сил. $200 мільйонів виділять Україні Сполучені Штати. Це нова військова допомога для нашої країни. Її надаватимуть за механізмом, який дозволяє передавати зброю з американських запасів. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен. До пакету увійдуть боєприпаси для систем протиповітряної оборони, артилерійські снаряди, протитанкові засоби, обладнання і системи для розмінування, снаряди для розчищення перешкод і запчастини для ремонту техніки. Американський держсекретар додав, що військова підтримка України триватиме, доки Росія не припинить війну, не забере війська з українських територій і припинить жорстокі напади. Літак турецької авіакомпанії випадково пролетів через закритий повітряний простір України. Він відхилився від курсу. Про це повідомив норвезький національний мовник з посиланням на дані сервісу звістежування літаків FlightRadar24. Літак прямував за маршрутом Осло-Анталія. Після 2 годин шляху борт збився з курсу і пролетів між межами Закарпатської та Чернівецької областей, а тоді увійшов у повітряний простір Румунії. У компанії пояснили, літак змінив курс через наближення шторму. Європейська база даних погодних умов підтверджує заяви про шторм. До 12 років за ґратами засудили генерал-майора СБУ Валерія Шайтанова. Його визнали винним в державній зраді і підготовці терактів в інтересах Ерефії. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Шайтанов колись обіймав посаду першого заступника керівника Центру спеціальних операцій А СБУ. У суді прокурори довели, що він збирав засекречену інформацію і передавав її агентам Росії. Також, за даними слідчих, зрадник підшуковував людей серед колишніх військовослужбовців для вчинення теракту. Зокрема, планував убити майора Збройних сил Чеченської Республіки Ічкерія, який з лютого 2015 року керує міжнародним миротворчим батальйоном імені Джохара Дудаєва. Митрополита Московського патріархату Павла прооперували в кардіологічному відділенні однієї з лікарень Києва. Про це повідомив його адвокат Микита Чекман. Нагадаю, 7 серпня митрополит Павло, його звільнили з-під варти, за нього внесли 33 мільйони гривень застави. Спершу суд призначив Лебедю цілодобовий домашній арешт із зобов'язанням носити електронного браслета. Але через те, що він спілкувався з одним із свідків у кримінальній справі, запобіжний захід замінили на тримання під вартою, але з можливістю внести заставу. Митрополиту Російської церкви в Україні інкримінують розпалювання між релігійною ворожнечі і виправдовування російської агресії.